На Єнисейській зрання косять траву. Сергій вже третій рік поспіль займається такими роботами. Зауважує, найскладніше працювати там, де смітять і вигулюють собак. Любителі животних. Це ж не прийнято, як от за границей, за своїми любимцями ухаживати, підбирати. А в траві це не завжди і побачиш. И когда это тебе все в лицо летит, не очень приятно. И стекло, и бумажки, все это летит, разлетается. Дворникам потом, конечно, тяжелее после нас убирать, если вот бумага, мы же ее в пыль прямо, это все разлетается ветром, потом собираем. Одночасно на території працює дробарка, переробляє надрузки сухе гілля, що залишилося після кронування дерев. Потім цю сировину у своїй роботі використовуватимуть котельні Шевченківського району. Також тут активно збирають опале листя, транспортують возиками та розподіляють на купи. Усе зібране камазами доправлять на полігон. Здійснити благоустрій території вулиць Єнисейської та Виборської прохали самі жителі. На зустрічі, котра була у травні місяці, мешканці попросили виконати ямочний ремонт внутріквартальної дороги, котра з'єднує, вона єдине джерело та єдина нитка, що з'єднує їх з центральною дорогою по вулиці Макаренка, теж було виконано. Комунальне наше підприємство «Комунсантрансекологія» з Вельтомом відреагувало на звернення щодо заміни контейнерних майданчиків та ремонту контейнерної площадки. І тим самим виконуємо покращення благоустрою території району. В адміністрації кажуть, чимало звернень, що надходять від жителів, стосуються питань житлово-комунального господарства. Вирішенню деяких проблем допомогло б створення ОСББ. Дуже багато звернень щодо саме питань житлово-комунального господарства. Домовили, що протягом цього тижня до них приїде представник їхньої керуючої компанії «Запоріжжяємсервіс» щодо вирішення питання. Єнисейська, 12, звернулася з проблематикою щодо відновлення освітлення під'їздів. Єнисейська, 14, благоустрій виконала районна адміністрація. Найліпше, що може бути на сьогоднішній день, це ОСББ. Я взявся відповідальністю особисто, як з юридичної сторони, допомогти, щоб всі ці процедурні моменти були закриті. Від них потрібна всього-навсього ініціативна людина, яка буде потім головою ОСББ, яка допоможе своєму будинку. Ну, а ми за свого боку, депутатського корпусу, будемо допомагати їм створенню цього ОСББ. Роботи з благоустрою Вознесенівського району триватимуть і надалі. Зокрема, прибиратимуть сухе листя та коситимуть траву. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет».